на часі ТНВ «Експрес». До бюджетної децентралізації на перше півріччя кожного року 64% сільських і селищних рад брали позику в державному казначействі. За останні ж два роки потреби в отриманні кредитних коштів немає, повідомив перший заступник голови облдержадміністрації Андрій Гешко. Більше того, 17 громад Вінниччини в лютому вже виконали річні бюджети. В уряді затверджено законопроект, відповідно до якого буде створено нове відомство – соціальну інспекцію. Вона перевірятиме матеріальне становище претендентів на субсидії. Працювати почне не раніше січня 2019 року. Втім, і нині є чимало громадян, котрі намагаються обійти букву закону. Як держава бореться з занадто підприємливими субсидіантами, коментують фахівці прозорих офісів. Взаємодія між владою, бізнесом та суспільством не може бути ефективною без використання інформаційних технологій. Це вже зрозуміли передові країни світу. Так, до прикладу, Естонія минулого року зекономила майже 200 мільйонів євро, перевівши паперовий документообіг в електронний. Провідні економісти підрахували, 2020 року 25% світової економіки знаходитиметься в інформаційній площині. В Україні також назріла необхідність створення електронної платформи для онлайн-комунікації. За підтримки громадської організації «Інформаційно-просвітницький центр «Вісь» в області реалізують проект «Внутрішньо переміщені особи та приймаючі громади. Розбудова толерантності через діалог». Проект спрямований на адаптацію жінок-переселенок зі Сходу України. Громадська організація «Суспільні ініціативи Козятинщини» ініціювала проект «Оберіг для воїна». Програма має військово-патріотичне спрямування. Дітей та молодь району долучають до допомоги захисникам. Хлопці та дівчата виготовляють маскувальні сітки та костюми для бійців. На початку березня у Вінниці розпочнуть ремонти доріг. Так, дорожники цьогоріч планують провести реконструкцію вулиці Соборної. На привокзальній розширять дорогу вздовж підпірної стінки привокзального ринку, аби водії не паркували автівки на дорозі. Також планують закрити на реконструкцію Київський міст через Південний Буг. Сполучення перекриють частково, повідомив начальник сектору безпеки дорожнього руху патрульної поліції міста Вінниці Анатолій Самусь. Відносна легкість проникнення до авто, швидкість скоєння злочину, широкий діапазон збуту краденого. Щодоби в Україні викрадають до десятка залізних коней. Не всі злочини вдається розкрити, а знайдені автівки часто виявляються розбитими чи розкомплектованими. Фахівці по різні боки барикад постійно відточують майстерність у протистоянні один одному. Боротьба з нелегальним бізнесом триває. Вінницькі поліцейські спільно з громадськими активістами влаштували черговий рейд гральними закладами міста. Під час санкціонованого обшуку правоохоронці виявили та припинили діяльність трьох таких закладів. Вилучено 70 комплектів грального обладнання, флешки, маршрутизатори, рекламну продукцію та майже 14 тисяч гривень виручки. Історики міста ініціювали створення комунального підприємства «Центр історії Вінниці», яке буде займатися збором експозицій, матеріалів та архівів. На його основі в майбутньому створять музей міста. В Україні вже існують подібні проекти, такі як Центр Східної Європи у Львові, Центр урбаністичних студій Києво-Могилянської академії у Києві та Інститут історії Дніпра. На презентацію вінницького проекту запросили директора Інституту історії Дніпра, який запевнив присутніх у необхідності створення культурного центру. Про ці та інші події детальніше у випусках телевізійних новин Вінниччини.